На јутре после свіжого рана у Војводині презень буде слунечно і даку степљејше јавњешка. Ранша температура буде од 9 по 12, а највиша днјова од 22 по 24 ступњи. На пјаток рано тиш буде свіжо, а день слунечни і ще цепљејши. Днјова температура буде од 24 по 27 ступњи. През вікенд буде релативно тепло з слунечними інтервалами, але можливі краткотірваці дощ або локальні запори, перше на сіверу і заходу Сербії. На початку слідуючого тижня буде свіжейше з дощем з часу на час.